Дніпровські бадмінтоністи-паралімпійці здобули путівку на Паралімпіаду в Токіо. Наші спортсмени у складі збірної України вибороли медалі на міжнародному рейтинговому турнірі в Іспанії. Оксана Козина, Івана Редька і Олександр Черков завивали срібні бронзові медалі в особистих заліках та парній грі. На шляху до медалей вони перемогли суперників із Франції, Португалії, Шотландії та Росії. Це емоції бадмінтоністок-паралімпійок із Дніпра після поєдинку у жіночому парному розряді, який приніс їм бронзу. 26-річна Оксана Козина зізнається, у вирішальному матчі ледь впоралася із нервами. Це був найрішаючий турнір в Іспанії на ліцензію на паралімпійські ігри, щоб попасти. Це було найскладніше. Сильно переживала, нерви. Але ми справилися, ми стали третій в парі з моєю напарницею Іваною, і я стала второй в одиночній категорії. На турнірі дніпровська жіноча пара обіграла своїх суперниць із Туреччини, Росії, Шотландії. А в матчі за бронзу наші бадмінтоністки у трьох партіях здобули вольову перемогу над дуетами із Франції і Португалії, розповідає партнерка Оксани по майданчику, 23-річна Івана Редька. Була напряжена гра, вона була в три партії. Тобто першу партію ми програли з Оксаною. А вторую ми там просто її витягнули з останніх сил, там дійсно не сильно великий розрив був, а в третій партії ми вже їх виграли на легкі. Не вдарили обличчям об бруд і чоловіки. Дніпрянин Олександр Черков також виборов на міжнародному турнірі бронзу, але в особистому заліку. Його суперником був іспанець, розповідає спортсмен. Спочатку не дуже, я 1-0 проігрував, потім я так вийшло, ну, йшов розіграш, я суперника продернув, ну і він зламався. Це хороший результат, насправді, тому що я мог із групи навіть не вийти. Вже кілька років дніпровських бадмінтоністів-паралімпійців тренує Дмитро Зозуля. Він ділиться секретом. До кожного спортсмена потрібно знайти підхід. Є індивідуальність у кожного спортсмена, тому більше йде уклон на індивідуальну роботу з кожним спортсменом. Індивідуальний підхід, індивідуальний розбір движений, всяких бросків, виходів, ударів. Останній турнір в Іспанії показав, що ми хорошо провели роботу, підготовили спортсменів і, скажімо, практично готові перед стартами на Паралімпіаді. Нині троє дніпровських спортсменів – лідери національної збірної з бадмінтону серед паралімпійців. Зараз вони готуються до головної події у своєму житті – Паралімпіаді. Вона відбудеться наприкінці серпня у Токіо. В'ячеслав Куліш, Василь Самовар, Open News, телеканал «Відкритий».